Пане Михайле, я думаю, що ви стежите теж за ось цими повідомленнями про ситуацію на півдні, про ситуацію в Херсонській області і саме бойові зіткнення. Не завжди не вся інформація, яка з'являється у полі, яка з'являється в інтернеті, підтверджується офіційно. Там, припустимо, певний плацдарм або те, що українські війська мають якісь позиції на лівому березі, про це офіційно не повідомляли. Але от зараз йдеться про бої навколо Антонівського мосту. Наскільки це оптимістична, позитивна новина для нас? Будь ласка, прокоментуйте. Ну, я думаю, що те, що наші будуть наступати на цьому напрямку, це очевидно. І очевидно, що Антонівський міст, він має стратегічне значення. Якби його не було, то росіяни просто не проникли на правий берег. Ну, а зараз він має служити переправою для України. Однак, це, відповідно, потребує те, щоб був плацдарм на лівому березі і можливості відновлення цього. Просто так, звісно, що це не відбудеться, і біля мосту має бути відновлена якась перевага. Для цього потрібен плацдарм для наших військ. Чому цей напрямок? Тому що цей напрямок для росіян найбільш уразливий в плані постачання. На сьогоднішній день постачання цього напрямку і військ, які знаходяться на лівому березі Дніпра, на півдні Херсонської області, вони постачаються через Армянськ в основному. Ага. Тобто через Кримський міст, Армянськ, і Кримський міст, Джанкой, потім Армянський, тобто досить тривали таким шляхом, але залізнична гілка працює, і вони можуть отримувати БК і постачання досить тривалий час. Тому для українських військ це досить принципова позиція, тому щоб зайняти плацдарм на лівому боці і потім знищити шляхи постачання російській армії через Армянськ і Крим. Однак знищення цих там шляхів знову ж таки зробить в майбутньому проблему для українських військ. Тому тут має бути баланс між намаганням наших перебити постачання для цього групування на лівому березі Дніпра, з іншого боку, щоб вони не чинили там на перекопі якихось безглуздих дій на кшталт там аварії на титановому комбінаті в Криму чи ще що-небудь. Тому я думаю, що наші роблять досить правильно, ретельно, зачищаючи кількість росіян в цьому місці фронт. Тому що підгрібати їм особовий склад, власне, там ні звідки. Якщо їх можна знищувати десь в якомусь місці, то наші так і роблять. Пане Михайле, а правильно я розумію, що от українське командування теж стоїть ніби перед вибором певним, там, наприклад, застосувати по залізничних вузлах на кшталт Армянська чи якихось інших достатньо великих оцих логістичних вузлах ракету типу Storm Shadow, яка могла би там, не знаю, уразити і зробити неможливим сполучення. Є інший аргумент, що цей вузол може знадобитися потім нам самим. Так отож, це по-перше. По-друге, вони відновлять залізничне сполучення досить швидко. Тому що у залізничних військ є такі, і інженерні війська, у них є необхідні запаси на відновлення залізничних шляхів при нештатних ситуаціях, скажімо, при порушенні. У них є певні терміни, певні нормативи, наскільки швидко вони мають відновити все це. Тому от просто якщо ми відновимо, зруйнують там, наприклад, залізничну колію в Армянську, окей, вони зроблять там її там за 2-3 доби відновлять. А у нас не буде ні ракети, ні якогось там стратегічного результату від цього руйнування, скажімо так. Скоріше за все, вигідніше вражати склади СБК, якою вони їх вже постачають, на хаби. Тобто вони витратять певний час на те, щоб доставити боєприпаси, на те, щоб їх розвантажити, підготуватись, там, наприклад, в Скадовську, да? От, бах, і щось тіло. Це більш доцільна, так би мовити, поведінка з боку, більш мудра поведінка з боку нашого генштабу. Так наші й роблять, так.
Пане Михайле, ось Залужний у своєму інтерв'ю New York Times, він наголошував і ставив акцент, що дійсно озброєння не так, ну недостатньо для того, щоб міг активніше розвиватися контрнаступ. І, можливо, всупереч навіть цьому бракові озброєння і там боєприпасів, припустимо, можливо, всупереч цьому все одно розвивається поступовими, але не неухильними темпами розвивається цей контрнаступ. Скажіть, будь ласка, от в такій ситуації, як ця контрбатарейна боротьба навколо Антонівського мосту, от який взагалі теоретично можливий хід, що може переважити, перетягти шальки терезів на нашу користь? Логістика. Перш за все логістика. Постачання боєкомплектів з нашого боку і з боку росіян. Тобто у нас логістика більш грамотна, більш розвинута, і у росіян вона, скажімо так, важкувата на тій ділянці. І саме логістика виграє у цьому випадку. Логістика і розвиток. Пане Михайло, і скажіть, будь ласка, от ви, коли стежити за цілою лінією фронту, вона має величезну протяжність, от зіткнення, ну, від Луганщини північної частини, так, і аж до Херсонщини. Це, ну, сотні, навіть, мабуть, там більше тисячі кілометрів все це займає. Але скажіть, от які ділянки фронту, ви гадаєте, мають бути в зоні нашої найбільшої уваги? От Херсонщина, Антонівський міст, Лівобережжя, за ним треба стежити уважно? Ну, там якісь ключові події можуть відбутися? Чи зараз ризики і, ну, і певний потенціал більше зосереджений в інших місцях? Давайте слідкувати за діями наших Збройних сил і дивитись, куди прилітає. От в тих напрямках, куди прилітає, то зона нашої уваги. От. Нам набагато простіше перекидати Збройні сили з одного напрямку на інший, ніж росіянам. У них логістика досить важкувата. І логістика – це їх слаба ланка. Вони на цьому потерпають. Тому там, де вони слабшують, Україна наносить удари. От. І Україна може наносити удари на різних ділянках фронту. Тому, ну, я б звернув увагу, нашу увагу, слідкувати за Мелітопольським напрямком. Угу. Будемо стежити за ним, але зараз, як певний підсумок, ну, вже тривалої, довгої такої глави цієї війни, поговоримо про бахмутський напрямок і вагнерівців, тому що президент наголошує, близько 100 тисяч вагнерівців убили і поранили українські війська на Сході. Про таку цифру заявив президент Володимир Зеленський. За словами глави держави, сили оборони знищили мотивований склад російської армії під Бахмутом. Зеленський наголосив, що завдання вбити таку потужну силу було частиною контрнаступу, оскільки це дає серйозний плацдарм для того подальшого просування української армії вперед. От нині називає президент такі цифри, і з загальним висновком ви погодитеся, що дійсно Вагнер був перемелений тут певною мірою, ослаб, і це впливає загалом на стратегічні можливості російської армії? Ну, Вагнер був дуже дорогою іграшкою, дуже дорогим інструментом. Як казав нещодавно Путін, чи особа, яка його грає, що це коштувало 5 мільярдів доларів фінансування Вагнеру на протязі року, з травня минулого року. Тому Бахмут дався росіянам величезним коштом і величезною кількістю загиблих вагнерівцями. Їх мало можна назвати, тому що це не, скажімо так, постійний, не кадровий склад вагнерівців. Це люди, яких вони набрали там в основному в зонах, і вони були як штурмовики, і саме вони в основному гинули, тобто їх було не жалко їм кидати. От. Але цей мобрезерв вони використали повністю, разом з фінансами, і використали його, ну, абсолютно безглуздо для себе, тому що вони не здобули ніякої ні стратегічної, ні тактичної мети. Однак вони цього і не намагалися зробити. Там мова йшла про боротьбу за владу в Кремлі, і вони вирішували там свої боротьбу між баштами Кремля, чомусь на території Бахмута. Ну, вони так чомусь вибрали Бахмут для того, щоб там скуптися
за свою владу в Кремлі. Ну, де Бахмут і де Москва, однак доля Москви вирішувала саме в Бахмуті. Ну, врешті-решт, як бачимо, ось це нагнітання ситуації, створення особливого іміджевого значення, сакралізації цього місця в російській пропаганді, зараз воно грає з ними теж злий жарт, тому що, аби не втрачати позиції, а Збройні Сили України там просуваються, їм доводиться укріплювати свої війська там і забирати, відповідно, підрозділи з інших місць і, ну, дещо ослаблювати їх в цих інших місцях, а це, мабуть, створює такі можливості, як, не знаю, там, на Херсонщині, або на Запоріжжі. За цим будемо стежити, але сам Вагнер, він теж не розчинився у повітрі. І зараз, от в умовах, коли йдеться про передислокацію його, ну, принаймні, сам Пригожин в Білорусі, про вагнерівців кажуть, Єнін, принаймні, говорить, що вони туди не приїхали ще, але Польща посилюється на кордоні саме у зв'язку із такою ймовірною загрозою. 500 поліцейських направляє Польща на свій кордон із Білорусю. Про це у Твіттер повідомив міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський. Каже, таке рішення ухвалило у зв'язку із напруженою ситуацією на рубежі обох країн. До слова, безпеку кордону вже охороняють 5 тисяч прикордонників і 2 тисячі солдатів. Про необхідність посилення сил біля Білорусі, в тому числі у зв'язку із присутністю групи Вагнера, у середу заявив і віце-прем'єр-міністр Ярослав Качинський. До слова, загострилася ситуація на кордоні обох країн з 2021 року, коли різко зросла кількість спроб нелегально перетину. Тільки Вагнером ми пояснюємо от зараз іще додаткові зусилля для кадрового укріплення кордону? Чи якісь інші є резони ще у Польщі? Ну, я б радив росіянам теж укріплювати свій кордон з Білорусією, щоб вагнерівці раптово не пішли на Москву. Тому що там дуже досить цікава ситуація з розміщенням вагнерівців в Білорусі. Якщо ми просто візьмемо факти і хронологію подій, то виявиться дуже цікава річ. По-перше, 16 червня Путін заявив про те, що перші зразки ядерної зброї розміщено в Білорусі. Через тиждень, рівно через тиждень, стався досить дивний заколот з Пригожиним і вагнерівцями, які трошки не дійшли до Москви. Потім ці персоналі, раптом, які не дійшли до Москви, їх вирішили чомусь перекинути в Білорусь. Причому те саме село, тобто Осиповичі, це десь під між Мінськом і Бобруйськом, от, в Осиповичі, де знаходиться ядерна зброя, розміщена в Білорусі. При цьому на це акцентує свою увагу, і чи нашу увагу акцентує Григорович Лукашенко, який каже, що, здається, 24.06 повідомляє, що вагнерівці не будуть охороняти склади з ядерною зброєю. І потім, через день чи два, він каже про те, Лукашенко, каже про те, що цілі чи точки прийняття рішень відомі з точністю до міліметра. Ну, це нас не здивувало, але питання, чому він звертає нашу увагу на це. От. При цьому Путін відхрестився від вагнерівців. Чи не розглядають вони там, може там, може такий сценарій, що вагнерівці візьмуть ядерну бомбу та підуть на Москву знову. Тим паче, що від Осиповичі до Москви всього 725 кілометрів, і дорога і дві дороги абсолютно прямі. Просто як до самого центру Москви. От. Це навіть не з Ростову до Москви йти, це простіше. Там нема ніяких взагалі військових підрозділів Росії, які б їх могли зупинити. Ну, може, є там... за чим стежити. Є за чим стежити, пане Михайле. Дякую, що на цьому акцентували теж увагу. Це важливий аргумент для того, аби тримати, бодай, його в пам'яті і, ну, на нього теж зважати, коли будемо дивитися за розвитком ситуації. Михайло Притула був на прямому зв'язку із нами, полковник контррозвідки у запасі, екс-начальник управління внутрішньої безпеки МВС України у Луганській області. Дякую вам за розмову і рухаємося до наступних тем.